Щорічно 9 листопада відзначається Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Це свято засноване, щоб пошанувати людей, чиє покликання займатися мистецтвом, підтримувати народні традиції та популяризувати українську культуру. Нині у запеклій кровопролитній боротьбі ми відстоюємо не лише територію та життя українців, а й нашу культуру. Бо українська культура – це ще одна потужна зброя проти загарбників. З нагоди цієї події виконуючи повноваження Подільського міського голови Олег Албанський привітав та нагородив кращих з кращих представників культурної сфери Подільської громади. Хочу привітати вас з цим днем, з Днем працівника культури та майстрів народного мистецтва. Подякувати вам за вашу роботу, за вашу нелегку роботу. З святом нам всім перемоги, миру. Слава Україні! На нагородженні також були присутні заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна та начальник управління культури та туризму Анна Вишневська. Шановні колеги, шановні друзі, вітаю всіх з професійним святом, Днем працівника культури та аматорів народного мистецтва. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, творчих злетів та нових горизонтів. Мені дуже приємно відзначити, що до нашого професійного свята причетні дуже багато людей. Це звичайні лікарі, звичайні вчителі, військові, пенсіонери, підприємці, які разом з нами будують культурну політику не тільки нашої громади, а всієї держави. Сьогодні окремі слова вдячності нашим поетам, землякам, які розвивають українське слово, українську творчість. В цьому році побачила світ нова збірка наших поетів, то це, я вважаю, теж велике досягнення. Користуючись нагодою, особливі слова хочу висловити нашим військовим, хлопцям, дівчатам, які сьогодні на передовій із зброєю в руках боронять нашу землю та дають нам змогу сьогодні працювати, творити, співати, танцювати, дарувати нашим людям добрий настрій, підтримувати всіх. І серед військових дуже багато наших земляків, творчих людей. Їм особливі слова, вітання, побажання щастя, здоров'я, щоб всіх їх беріг янголохоронець та всі вони повернулися додому живі та здорові. Всіх вітаю зі святом ще раз. Щастя, здоров'я, миру, злагоди. З Днем працівника культури та аматорів народного мистецтва. Наші працівники культури та майстри народної творчості – це саме ті люди, без котрих неможливе жодне свято нашої громади. Вони беззупинно працюють, аби подарувати своїм глядачам і шанувальникам миті радості та щастя. Тому і почесні нагороди вони отримали дійсно заслужено. Дуже приємно, що нам приділяють увагу, адже культура – це все ж таки, я б сказала, краса, це внутрішня краса. Ми робимо все можливе, щоб цю внутрішню красу розгорнути, показати, щоб нею милувалися, щоб частинку її якось взяли на себе всі. І за це ми отримуємо таку подяку, і нам дуже приємно. І хочеться ще раз привітати усіх з прийдешнім святом. Ми дякуємо за те, що міська влада цінує таких людей творчих, що відзначає наші таланти. Дякуємо їм, що вони підтримують і допомагають нам розвиватися. Дуже приємно, що нас відзначили, що наших дітей відмітили і побачили, які в них величезні досягнення, який величезний прорив вони роблять в розвиток своєї творчості. Ми, як дорослі, ми їм допомагаємо, звісно, і будемо постійно допомагати, щоб наші діти розвивалися, щоб про них знали далеко за межами цього міста, щоб коли вони виростуть, вони могли показувати дуже гарні результати. І, зрештою, не тільки ми, а й вся Україна ними пишалася. Усіх вітаємо зі святом, з Днем працівників культури та аматорів народного мистецтва, усіх тих людей, хто сьогодні не був з нами, але хто завжди з нами на усіх загальноміських заходах. Це дійсно дуже-дуже різні люди різних професій. Вони всі нам допомагають, вони всі своєю творчістю роблять цей світ трошечки краще. А зараз, надто, коли ми працюємо всі заради перемоги, ми особливу подяку їм висловлюємо. Тому вітаю всіх зі святом і найшвидшої нам усім перемоги. Любі наші представники культури, дякуємо вам за вашу самовіддану працю та вагомий внесок у розвиток української культури, за ваш спів, за ваш танець та багато інших неосяжних талантів, котрими ви нас радуєте та хоча б на мить повертаєте нас до мирного життя. Пам'ятаємо, що наша культура не продається та не купується. Вона просто є.
Ольга Ситник, Ілля Баюль, телекомпанія «Кет».